3 підроблені банкноти на мільйон справжніх. Така офіційна статистика моніторингу фальшивих грошей в Україні. Здебільшого їх друкують на принтерах і збувають на ринках. А останнім часом шахраї створюють телеграм-канали з продажу підробок. Досліджувала тему Анна Демиденко. За 500 гривень – 1800 фальшивих. Українська підроблена гривня – преміум якості. Оплата на електронний гаманець. А далі обіцяють залишити закладку у будь-якому районі Києва протягом 3-4 годин. Перевіряти цю послугу ми не стали, адже за кримінальним кодексом злочином є виготовлення збут, а також придбання підробленої національної валюти. Нещодавно кіберполіція викрила подружжя фальшивомонетників з Дніпропетровщини. 42-річний чоловік залучив до злочинної діяльності свою 33-річну дружину. Фігурант купив спеціалізовану техніку, фарбу та папір для виготовлення банкнот. Фігурант виготовляв фальшиві гроші номіналом 100, 200, 500 та 1000 гривень. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років з конфіскацією майна. У мережі є десятки відеоблогерів, які купують високоякісну підроблену готівку в таких групах. А шахраї потім або блокують зв'язок, або надсилають сувенір. До Нацбанку рано чи пізно підробка потрапляє на перевірку. Її зобов'язані вилучати з обігу касири банків. Клієнтові суму фальшивих банкнот не відшкодовують. Визначати справжність банкноти потрібно за декількома елементами захисту. Тобто перевіривши лише один елемент захисту, це неправильно, оскільки він може бути дуже вдало імітований. Найчастіше підробляють банкноти номіналом 200 та 500 гривень. Саме тому, коли в обігу з'явилося багато фальшивих 500-ок, випустили оновлену купюру з додатковими елементами захисту. Перевірити їх можна неозброєним оком, пояснює експерт. На дотик гривня має товстий шар фарби і шорсткість. Банкнота має оптично змінні елементи. Ось цифрове позначення номіналу. І зображення цифрового позначення номіналу 200 змінює колір від бузкового на оливково-зелений. У підробці ви такого не спостерігаєте. Водяні знаки проти світла мають відображатися без сувів і розривів. Щодо моніторингу Нацполіції спільно з Нацбанком, обіг підроблених банкнот не має загрозливого характеру. За статистикою, на 1 мільйон справжніх грошей в Україні припадає 3 фальшивки. Тоді як, наприклад, за даними Європейського банку, на мільйон євро трапляється 23 підробки. Анна Демиденко, Олег Невідомський, новини телеканал Інтер.